Що буде з Росією? Дивіться, тут є проблема. Смисл історії в тому, що старі смисли не вмирають, коли народжуються нові. Смисли просто накопичуються. Там при Карлі V в 16 столітті там об'єднана Європа мала центр в Брюсселі. Де зараз має об'єднана Європа центр? Так само. В Брюсселі. Значить, завжди велика дупа була на сході. Це був хазарський каганат, зник хазарський каганат, це Орда, це потім Московське князівство, Московське царство, це потім імперська Росія, більшовики і так далі. Тобто, якщо останні там 1300 років там була велика дупа, швидше всього вона буде і наступні 1300 років на цьому місці. Тобто це може не буде вже Москва, це буде якийсь там неокаганат там, чи ще що-небудь. Але воно там буде обов'язково. Як з цим впоратися, як туди принести новий смисл? Але ми просто маємо знати, що до тих пір, поки Москва існує, ми будемо в небезпеці. Тобто війна не припиниться. І ми туди маємо прийти. Доробити те, що от не доробив Сагайдачний, не доробила приватна армія Вишневецького свого часу, і от не доробила Річ Посполита, не доробила Велике князівство Литовське. Ми туди маємо прийти і розібратися з цим ділом. Тобто це не можна так лишати. Там, можливо, потім знову народиться щось огідне, але, ну, може, це буде хоча б через 200 років, а не одразу. Тобто гніздо потрібно знищити? Обов'язково, так. Да. Мир повинен бути підписаний на руїнах Кремля. Якщо цього не буде, от війна не може бути припинена. Чи вважаєте... Я сподіваюся, що дезінтеграція, яка обов'язково буде в Росії в результаті оцих, дасть нам такий шанс. Звісно, зараз, поки вона зберігає таку централізовану тверду структуру, це важко зробити і важко уявити. Але момент дестабілізації буде. У них буде новий 1917 рік обов'язково. Таке неодноразово бувало. Тобто у них це трапляється достатньо періодично. І от коли у них це трапиться, то ні про яку зупинку не може бути мови. І це зараз потрібно вже до цього готуватися і сказати собі. На той момент, коли у них буде новий 1917 рік, ми маємо йти туди.